Особовий склад підрозділів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади повернувся з зони проведення операції об'єднаних сил. Миколаївський клуб айкідо влаштував у Харчатівському лісі школу виживання. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Завжди перші. Особовий склад підрозділів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади повернувся з району виконання бойових завдань в зоні проведення операції об'єднаних сил. Військовослужбовці знаходились там 8 місяців. Ми були на Маріупольському напрямку. Не можу вам казати всі місця, де ми знаходились. Але в Маріупольському напрямку від Широкиного, скажімо так, і туди аж до Гнутого, скажімо. За цей час це був для нас теж дуже важкий час, тому що обстріли вони посилювалися. Ми втратили за цей час, за 8 місяців, 7 військовослужбовців. На превеликий жаль, що серед них є і військовослужбовці, які були до нас прикомандировані. Головне, що ми змогли відібрати у агресора його зброю, щоб всьому світу показати, що це агресор, бо виробництво цієї зброї вже було при Російській Федерації. Буде відпустка у військовослужбовців, ну, звісно, по графіку, тому що вся військова частина не може йти у відпустку, але вже всі з піднятим настроєм, бо вже всі вдома. Миколаївський клуб айкідо влаштував у Харчатівському лісі школу виживання для дітей від 5 до 15 років. Протягом 5 днів діти вчаться орієнтуватися на місцевості, надавати першу домедичну допомогу, грають та тренуються. Ця зміна вже друга. 10-річний Віталій Ручко в школі виживання третій день. Каже, приїхав, аби випробувати власні сили. Людина розуміла, як це важко в лісі, і ну, що всі городські, щоб от я в перший раз в палатки. Мені дуже сподобалось. Спортсмени двічі на день тренуються, таким чином готуються до атестації. Далі снідають. Серед дерева облаштували польову кухню. Сьогодні за приготування їжі відповідальний 11-річний Артем Єлік. Готує спагеті з сиром. Я відповідаю за те, що сварилося. Я відповідаю за те, щоб зварилася їжа і щоб вона не пригоріла. Готуємо ми макарони і яйця варимо. Компот вже зварився з абрикоси, полуниці. Відрізняється від домашньої їжі, тому що це було приготовано на вусі, є в лісі. Ну, тим не менше, мені сподобалось. До наметового містечка приїхали рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Демонструють спецодяг та аварійно-рятувальне обладнання. Спеціальний режим, щоб вам було зрозуміло, як великі ножі. Ми можемо як різати, так і щось зжимати, так і розжимати, без різниці що. Метал це буде, бетон це буде, ну взагалі, будь-який. Ми використовуємо бойову одежу, так вона називається, бойова одежа. Що в комплект входить у нього, зрозуміло, курточка, штани, спасательный пожарный ремень, спасательный пожарный карабин, я потом сейчас расскажу, зачем он нужен, краги, чтобы для защиты рук, и каска. Діти мали змогу попрактикуватися у гасінні вогню з пожежного рукава. Спробував себе у ролі пожежного 12-річний Михайло Костельнюк. Це було дуже круто, це неперевершені емоції, це нові знання, це можна було зрозуміти, яка в них насправді важка робота, можна було навіть спробувати нібито тушити пожежу. Це насправді дуже важко, тому що дуже багато води виходить, та вода має свій
свою вагу, та ще й цей як пістолет також дуже тяжкий. Ці заходи дуже ефективні. Це діти, коли своїми руками попробували, вони до них це уже запам'ятовується. І в подальшому хтось може захоче та вивчиться, підросте та поповнить наші ряди рятувальників. Друга зміна школи виживання має закінчитися 15 червня. З понеділка, 17 червня, розпочнеться остання, третя зміна. Мета нашого заходу криється в самій назві «Школа виживання». Ми вчимо дітей виживати, розводити багаття, орієнтування, орієнтуватися на місцевості, оказувати медичну допомогу собі та ближньому людині, якщо вона оказалась в такій ситуації. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я Миколаїв». На турнірі серії «Прем'єр Лібема Оупен» у нідерландському Хертогенбоші визначилися півфіналісти парного розряду. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко у дуеті з китаянкою Ван Х'яфань перемогли чеський дует Крістіна Плішкова – Барбара Штефкова 6-3, 6-2. За путівку до фіналу турніру українсько-китайська пара позмагається з дуетом Шуко Аояма з Японії та Олександрою Крунич з Сербії. Гра відбудеться сьогодні. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 17:00. До зустрічі!